Суми – українське місто, а щоб у цьому ніхто не сумнівався, агенція промоції Суми разом із скульптором Андрієм Феченком підготували нову патріотичну фотозону у самісінькому центрі. Це тризуб, який присвячується всім сум'янам, які показали свою мужність, відважність та сміливість ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Бути сум'янином – це значить бути патріотом свого міста та своєї держави, кажуть організатори та запрошують жителів та гостей зробити фото. Хотілося патріотичну фотозону і хотілося присвятити її нашим незламним сум'янам, нашим незламним українцям, які спочатку 24 лютого всі стали кожен на свій фронт і захищали нашу державу, нашу незалежність. От, власне, всім незламним присвячується дана робота.